така ялиночка. І зараз я делаю святом. І вот ще такий пряничок. Юна Анастасія охоче показує нам медові пряники, які вона самостійно розмалювала солодкою глазур'ю та прикрасила цукровою посипкою. Це святкові подарунки для мами і тата, зізнається дівчинка, які вона створила під час магічного майстер-класу для дітвори в бібліотеці Коцюбинського. Діти будуть розписувати пряники, також прийде до них справжній святий Миколай, подарує подаруночки і ще багато радості. Їх чекають і конкурси, і танці, і інші розваги. Цей майстер-клас присвячений одному з найочікуваніших свят у році – Дню Святого Миколая. Саме тому і пряники тематичні – ялиночки, рукавички та цукрова картинка з зображенням чудотворця. Разом із малечою над солодкими поробками чаклують дорослі помічники. Вони розповідають, як краще втілити задумане в реальність. Дітям видали основи, також спеціальні харчові барвники і керують процесом, треба розфарбувати, а потім можна буде їсти. Та ласувати малеча почала раніше. От, наприклад, Анастасія нам зізналася, що не втрималась і вже скуштувала своє печиво. Тільки крем є, воно не застило. А як тобі крем на смак? Дуже сладкий. Солодкі пряники, які часто називають миколайчики, це один з основних традиційних елементів відзначання Дня Святого Миколая серед українців. У переддень свята їх випікали та прикрашали батьки, аби в заповітну ніч покласти під подушку малечі. Саме тому такі майстер-класи можна назвати не лише розвагою, але й важливим елементом культурного та історичного виховання українців.